вітаємо вас. Поговоримо ще трошечки про обрізку. В цей раз мова буде йти про обрізку на підщепі ММ-106. Кінець січня місяця. Що мені хочеться розказати до того, як я приступлю до обрізки? В першу чергу, яка схема посадки? На даний момент тут 2 метри. Доволі для 106-ї більш-менш загущена, що дозволяє отримати хороший врожай. Значить, гілки можуть рости до метра, а навіть і більше в ширину, щоб гарно навантажитись плодами. Що потрібно ще знати? Чи використовуємо ми тут регаліс, чи не використовуємо? Якщо подивитися на пагони в минулому році, для 106-ї доволі маленький приріст, буквально є там 20 см, 5. Всі пагони ж навіть такі досить агресивні, росли коротко через те, що тут був вчасно правильно приміняний препарат для стримання росту. Це дало такий стриманий ріст. Дуже багато роботи на даній деревині було проведено 2 роки назад, рік назад. Вона гарно сформована, тобто обрізка буде безпосередньо для цього саду, для цієї стриманої схеми під час використання регаліса. Тобто зрізів було небагато, десь якісь можливо вкорочення, обмеження росту нижнього яруса, видалення гілок на сучок заміщення, зрізу небагато було. Це така політика або така технологія до даного саду проводиться майже від його посадки. Що це дає? Це дає, що немає агресивного росту деревини, всі гілки мають плодові утворення. Ця ось двохрічна, яка відросла від пенька, і вона не була вкорочення ніякого, не проводимо на однорічній деревині, яка росте від центрального провідника. Якщо ми не робимо вкорочення, вона спокійно закладає плодову деревину і робить короткий приріст. Якщо б тут була однорічна деревина, ось тут, будь ласка, ближче, і ми її вкоротили, це б стимулювало ріст і не давало можливість закласти. Тобто тут була стримана роками обрізка. Піднімаємося доверху, десь якесь вкорочення, видалення на сучок заміщення, можливо, якесь допрацювання на однорічній деревині, плодове утворення, плодове утворення, плодове утворення, плодове. Тобто по всій висоті зверху опускаємося нижче донизу, скрізь плодове утворення. Що це нам дає? Це дає нам зрозуміти, що ми робимо з цим деревом понадалі. Продовжуємо в тому напрямку, тобто наша задача, щоб воно щороку плодоносило, і робимо певну корекцію для того, щоб врожай був і через 2 роки, і через 3. Якщо залишити таке стримане дерево, де майже кожна гілка має свою позицію, в такому стані, в цьому році ніякої впливу на плодоношення ми не зробимо, воно плодоносить і все. Нам потрібно, щоб воно плодоносило через 2 роки, через 3. Але ми робимо стримано для даного саду, через те, що воно не потребує кардинальних рішень. І так, можемо рухатися зверху донизу, можемо знизу до верху. Розказую, що в нас внизу. Внизу в нас 3 класних скелетних гілки, які мають кожну свою зону, на які ми можемо на 106 побудувати відповідні якісь яруси, двохрічні гілки, знов двохрічні, і дати можливість забрати більшу площу, створити тінь максимум для бур'янів і навантажити плодами дане дерево або даний масив. Все, що буде відбуватися від нижнього ярусу і до верху, тут, можливо, будуть напівскелетні, а далі ріжемо по схемі або дев'ятки, або просто на сучки заміщення. Ніяких ми гілок, порядків, таких як внизу, не формуємо. І так, 3 скелетні гілки в нас є. Ми проговорили про те, що тут мають право залишитися якісь напівскелетні, але говоримо про врожай наступного року. Тому ми мусимо зробити декілька щічків заміщення для того, щоб формувалася, навіть плодами видаляємо, для того, щоб формувалася однорічна деревина, яка на наступний рік буде двохрічною деревиною і буде плодоносити. Гарно відпрацював пеньок, можемо сміло видалити ті пагони, які вертикальні, залишити один горизонтальний, який закладеться в 21-му поточному році і в 22-му буде плодоносити. Всі пеньки, що ми зрізали, повторюся,
буде формуватись однорічний приріст в 21-му, закладатися в 22-му, плодоносити в 23-му. Робимо цикл. Що ми робимо з нижнім ярусом? Все, що йде, плодова деревина сильно переплітається або повертається в крону, видаляємо. Однорічні прирости сильні, агресивні, видаляємо. Повертається в крону, видаляємо. Залишилися в нас отакі однорічні прирости, які, можна сказати, трошки довші секатора. Існує таке правило, що списики, звичайно, ми не вкорочуємо, ну, вкорочуємо тільки максимум довгі. На такий клик. Ось ця гілка вже вся обрізана. Зрозуміло, що тут забагато яблук, які будуть перебувати на землі. Можна вкоротити в будь-якому місці, так як вона горизонтальна. Пересікаються гілки. Коротили, йде не в свою зону. Забираю, дивлюся, чи тут є можливість зробити клик, якщо гілка довга. Все, що йде до низу, забираю, допрацьовую наступну деревину. Щоб плодова деревина не заважала інші рости, видаляю. Ну і в принципі майже все, тільки видалю ще одну гілку багаторічну. Тобто двохрічну, для того, щоб спокійно відплодоносила все. Піднімаюся доверху, кожна гілка має своє місце. Одна, друга, не вкорочую. Дивимося сюди, будь ласка. Тобто на гілці є плодове утворення по всій гілці. В неї доволі велика зона. Ми її не чіпаємо, щоб лишній раз не провокувати ріст. Після того, як я обрізаю, допрацьовую, звичайно, де потрібно зробити зрізи, тільки на однорічній деревині, залишаю одну лінію, щоб гарно плодоносило. Вкорочення тільки на однорічній деревині, залишилося допрацювати іншу сторону, але суть наступна. Коли дерево спокійне, молоде, гарно плодоносить, ми не робимо різких зрізів, кардинальних змін. Наша задача, щоб був нижній ярус, який буде плодоносити, напів'ярус і далі отака плодова обростаюча деревина. Сучки заміщення, які дадуть можливість робити циклічне плодоношення на протязі 3 років. І наступний рік ми зробимо так само, через рік так само, дотримуємося такої методики. І вкорочення на гілках, це на короткий клик, 10 см. Який закладе плодову деревину або маленькі прирости. Тобто така стримана обрізка по всій довжині дасть змогу отримати хороший врожай. На цьому все. Запитуйте, якщо буде інший сад, інша схема посадки, інша сила росту, це буде зовсім інша обрізка. В даний момент, коли плодової деревини достатньо, наша задача зробити цикл заміщення на наступні роки. Дякую за увагу.